Чесно скажу, результати і гра гідропарку в цьому сезоні ну не можуть не радувати. Я думаю, що і президент, і граючий меценат має бути задоволеним. Та я вам скажу, що просто ми граємо два турніри: Маракану і бізнес-лігу. І оцей колись цей період, коли ми відпочивали все літо, ми дуже довго втягувалися. Зараз ми розуміємо, що ми фактично переходимо з одного турніру в інший, зовсім інший склад, зовсім інший, по-іншому хлопці натреновані, і це дає свої результати 100%. Тобто постійно в футболі. І саме це основна причина сьогоднішнього результату. Я б сказав, не постійно в футболі, а все життя в футболі. Постійно в тренувачному процесі, це так. Да? Там не вистачає, може, ще якоїсь там другої, третього тренування, але ну, на наш сьогоднішній склад можна подивитись дві повноцінні п'ятірки. В принципі, нема хворих, тому що у нас завжди певний там перші два тури і все, у нас там 3-4 травмованих. Саме це нас зараз в такому стані тримає. О, так ось так це вже трохи інше, тому що зазвичай у вас як проблеми зі складом, так, з гравцями, ну і з тим, що відбувалося на полі. Зараз ми бачимо абсолютно іншу картину. По грі, що вдалося, за рахунок чого досягнуто результат? Ну, я скажу, як і минулий тур, всі команди рівні, да? І перший тайм це показав. Ми програвали, і в принципі ми програвали по грі. Хлопці забили дуже гарні голи. Да? Єдине, що може трошки більше досвіду в нас в цих лігах вищих, трошки вищих, да? Не корпоративних. І тому там другий тайм ми трошки дожали, да? І вже там грали на вигравання з певним результатом. Але ще раз повторюсь, ми не хочемо вищу лігу, як то кажуть, тому що нам хочеться пограти в своє задоволення, от так, як сьогодні. Бо що, там... ви будете зливати наступні матчі? Ні, тому і кажемо, ми ніколи не вміємо зливати. Завжди потрапляємо в якусь лігу, де потім ходимо і кажемо, що ми туди потрапили, навіщо так було грати перші тури. Ну, так. З перемогою. Дякую.